Отож, до студії «Нового дня» завітали журналіст Ольга Бережна та оператор Юлія Кускова. Доброго ранку, дівчата! Привіт! Нещодавно повернулися ви з такої довгої поїздки, їздили до Львова, колядували. Розкажіть, будь ласка, як це було і з якою метою взагалі поїхали так далеко? Ми разом зі студентами Снігурівського професійного ліцею подорожували Львівщиною на Різдво. Поїхали з метою відобразити святкування Різдва у програмі «Наші ТВ Тревел». Я думаю, що все ж таки ви поринули у різдвяні колядки, у різдвяні традиції. Що запам'яталося найбільше, такий найяскравіший спогад? Напевно, це сама родина, в якій ми проживали. Адже ми попали в дуже творчу сім'ю, де господар, пан Іван, творча особистість, грає більше як на 10 музичних інструментах, вчитель музики, проводить гучні весілля, і монтує, робить відео. Тобто це все для нас було близько, так, по духу. Господиня пані Тетяна, вона, до речі, теж працювала журналістом у Львівській обласній телерадіокомпанії. Тобто ви до колег завітали? Так, нам було чим про що побалакати та обмінятися. Так сказати. У Ольчки дуже великі такі сподівання були щодо цієї поїздки. Вона готувала свою програму. А ось Юля, ти поїхала як професіонал, який буде дивитися не тільки своїми очима на різдвяні колядки, а й через одне велике око і мала передати все те, що розповідає зараз нам Ольчка. Розкажи про свої враження. Я, мабуть, до сих пор нахожусь під впечатлением від всього того, що я побачила. Когда мы попали в эту семью, в эту творческую атмосферу, камеру хотелось не выключать вообще. Хотелось просто все снимать, потому что ну, словами это не описать. Это нужно видеть, это нужно прочувствовать, потому что так как нас там принимали, ну, это сложно с чем-либо вообще сравнить. І хотілося впечатлити все просто. Дівчата, я пропоную зараз побачити невеличкий уривочок вашої подорожі. Для того, як сказала Юля, це необхідно просто побачити. Тож, дорогі телеглядачі, ми пропонуємо вам зараз подивитися частинку подорожі наших дівчат до Львівщини. Вже знову колядують, як це робили з давніх пір. Йдуть з вертепом і звіздою, село вечірнім, з двору в двір. І радісно, що не засохла, не поламалася та віть, що викликав собі на радість народ наш протягом століть. Бо невмируще гарне дійство, і житиме воно віки. Ви чуєте, вже дзвоник близько, до вас ідуть колядники.
віншуємо вас, господарі, з Різдвом Христовим, що новонароджений цар дарував вам здоров'я, дарував нам всім щастя, дарував нам всім мир на рідній нашій Україні. Христос все рождає! Славімо Його! Що ж, дівчата, бачимо, що активно проходили ваші колядки. Розкажіть ще, де ви були, чим займалися, адже не просто в одному селищі були, а Львівщиною подорожували. Так, окрім Великого Люб'яня, ми мали змогу поїхати до міста Комарно та міста Городок. Це міста, які поблизу знаходяться. Нас там теж дуже гарно зустрічали, зокрема, мала академія мистецтв, де ми мали змогу зробити майстер-клас і виготовити ось таких ангелочків. Я бачу, сувеніри привезли ви зі Львівщини. Взагалі, як приймав Львів миколаївських студентів та миколаївських журналістів? Адже, як я розумію, у кожному селищі ви зупинялися у звичайних людей, які готові були прийняти гостей з півдня. Дуже тепло та гостинно нас приймали і казали, ви з Миколаєва розмовляєте російською мовою, нічого страшного, ми вас розуміємо. Тобто це вже нам дуже сподобалось. Бачимо зараз навіть фото, хотілося б їх прокоментувати. Так, це перше фото було, святвечір був, ми збиралися всією родиною, це ми вже в місті Городок, ми були ще в музеї, дивилися, що дітки роблять своїми руками. Взагалі, що з усього відео, як сказала Юля, камеру майже не вимикала, війде в цикл TV-Travel? Адже я розумію, що це не тільки одна буде програма, а цілий цикл. Так, це буде дві програми. Перша програма буде про саме святкування Різдва, підготовка до святвечору, Різдво, те, як ми ходили до греко-католицького храму, та як нас запрошували у гості. А друга програма вже буде про нашу подорож околицями, так сказати, селища. Це селище Великий Люб'янь, Городок та Комарно. Взагалі, дівчата, відрізняються традиції миколаївські святкування Різдва від львівських? Я не знаю, як в наших родинах, так всі святкують Різдво, але якщо порівнювати з моєю родиною, то дійсно відрізняється. Адже на столі повинно бути 12 пісних страв, м'яса не повинно бути взагалі. Наступного дня, 7 січня, обов'язково всі мешканці села йдуть до церкви. Тобто це є обов'язковим. І вже коли вони самі казали, коли приходять до церкви, вже дивляться, а хто не прийшов, хто вчора, так сказав, дуже добре посвяткував. Юлечка, а чим тобі запам'яталося святкування Різдва у Львові? Якими традиціями тебе львів'яни здивували? Пампухи. Мабуть, найбільше запам'яталося пампухи. І взагалі підготування в них розпочинається заздалегідь. Вони дуже ретельно готуються до самого столу. Усі страви, вони тільки з їхніх домашніх власних продуктів. Дуже багато різноманітних солодощів. Львівських пляцок. Тобто, дійсно, приготування там відбувається, напевно, за 3-4 дні. Чи взяли якусь частинку традицій тепер у своїй родині? Чи будете святкувати вже наполовину по-миколаївськи, наполовину по-львівськи? Я думаю, що так, тому що рецепти ми взяли, львівських пампухів, пляцок, також там вареників, тобто взяли для себе щось. Юлечка, а ти для себе щось візьмеш з цієї поїздки? Обов'язково. Саме головне, чим я була більше всього впечатлена, це то, наскільки тепло і уютно в кожній сім'ї, от куди ми приходили. Вот что-то есть, нечто такое невероятное. Вот у них на праздники собирается действительно вся семья, потому что для них это вот нечто такое вот... Дійсно, сімейне свято, сімейні традиції. Хотілося б тепер дізнатися у тебе, Оль, коли наші телеглядачі зможуть подивитися на це все дійство, на святкування Різдва за стародавніми традиціями у твоїй програмі TV Travel? Вже цієї суботи о 21:00 ви можете, шановні телеглядачі, побачити все власними очима на телеканалі Миколаїв у програмі TV Travel «Жага пригод». Ну що ж, я думаю, що усі наші телеглядачі також можуть поринути в атмосферу Львову і відчути себе так само, як і ви.